Україна може зіхнути з полегшенням. Ціни на російський газ для неї не зміняться, принаймні до березня. Такими своїми сподіваннями публічно поділився сьогодні заступник енергетичного міністра Володимир Макуха. Каже, за 1000 кубів росіяни із нас братимуть близько 432 доларів. Прем'єр же Микола Азаров вчергове нагадав, за 10 років Україна цілком перейде на власні газ і нафту. І перші кроки у той бік ми вже робимо. Наступного року Київ ще зменшить закупівлю російського газу до 24,5 мільярдів кубів.